7 квітня, 10:40. Коротко про стан справ. Перш за все хочу всіх привітати зі святом Благовіщення Пресвятої Богородиці. Нехай вона оберігає нашу землю, нашу Україну, нашу смілу. Я думаю, що ми обов'язково переможемо. Я впевнений в цьому, що ми обов'язково переможемо. Нехай нам Господь допомагає і наші Збройні Сили України. В місті все спокійно, все мирно, критична інфраструктура, об'єкти працюють. Сьогодні ми закінчили, закінчили опалювальний сезон в місті повністю. Опалювальний сезон в місті пройшов без ніяких нарікань і без проблем. Це, можливо, вперше за останні 5 чи 7 років пройшов у нас запуск був вчасний опалювального сезону, ну і закінчення опалювального сезону у нас ми закінчили. Підприємство працює в штатному режимі, зараз працівники будуть деякі переведені на трьохденний робочий тиждень, деякі працівники сезонні будуть звільнені. В іншому ми все працюємо, водопостачання, водовідведення, вивезення сміття, погода гарна, тому нагадую про проведення суботників та приведення прибудинкових та інших територій в належний стан. Сміттєзвалище в нас буде працювати безкоштовно для фізичних осіб і для приватних автомобілів. Тому, будь ласка, скористуйтеся можливістю вивезти все сміття. І заявки залишайте на вивезення сміття або управлінню житлово-комунального господарства, або Смілянському комунальному підприємству «Комунальник». Обов'язково все ми зробимо належне в місті. Місто працює по наданню гуманітарної допомоги, по збору гуманітарної допомоги. Ми щоденно відправляємо автомобілі з гуманітарною допомогою. Зараз, вчора я звертався до підприємців про збір гуманітарної допомоги для міста Ірпінь, нашого міста-побратима. Тому ми займаємося зараз цим питанням. Я думаю, що на понеділок-вівторок ми відправимо туди значну кількість вантажу, зокрема, там плануємо десь близько 20 тонн вантажу відправити нашому місту-побратиму. Якщо є така можливість і бажання, ви можете залишити свій номер телефону. В деяких випадках нам потрібні робочі руки. Залишити номер телефону в диспетчерську службу. У нас створені в вайбері групи чоловіків, можливо, жінок. Коли нам потрібна допомога, отака разова, ми тоді звертаємося до смілян, і вони нам допомагають. Поки що, наразі ми справляємося самі. Той незначний там гуманітарна допомога, яка приїздить, ми її сортуємо і в будинку культури, і в міській раді, і по школі. Вам по садочкам, тому ми справляємося поки що працівниками бюджетної сфери і тими волонтерськими групами, які на сьогоднішній день працюють на постійній основі. Тому допомога не потрібна. Слава Збройним Силам України! Традиційна подяка. Дякуємо за те, що ви стоїте і бережете мир на Черкащині, мир на Смілянщині. Слава Україні! Все буде Україна! Ми обов'язково переможемо!